колись зелений оазис, а зараз суцільна пустеля. Саме так виглядає палісадник біля 15-го будинку на вулиці Максима Дія. Прилеглу територію розрили 6 років тому при ремонті зливової каналізації. Однак наслідки і досі не усунули. Колись тут росли квіти та фруктові дерева. Їх власноруч висаджували мешканці багатоповерхівки. Однак у 2016-му у палісаднику прокладали комунікації. Будівництво закінчилось, яму засипали піском, жаліються люди. Вони зверталися до міськради і попросили впорядкувати територію. Облаштувати палісадник неодноразово намагалися і самотужки. Та жодна спроба не була успішною, бо рослини не приживаються. Один пісок залишився, в якому не росте нічого, крім страшного бур'яна, який цепляється і колеться об всіх проходящих мимо. Люди кажуть, їм необхідний чернозем. Саме його просять профінансувати з міського бюджету. Я не буду на набережну ходити за чорноземом з відром. Я і так ходив до чужим домам, де привозили кучу чорнозема. Вон, хоча б перед вікном відром приносив. Але засипати цю землю чорноземом ми не можемо. Нам потрібна машина хоча б чорнозема. При будівництві зливової системи розрили й доріжки навколо будинку. Тепер, кажуть мешканці, ходити незручно. Во время дождя у нас лужи. Во время, ну, начинаем обходить то по одной стороне, то по другой стороне. Это не просто неудобно, это вообще, ну, ненормально для сегодняшнего дня. Пішохідну зону навколо будинку і палісадник обстежили представники міськради та жодних порушень не виявили. Територія, кажуть, цілком впорядкована, а на підземні комунікації і взагалі немає нарікань. Просадок по колектору не виявлено. Також не виявлено якихось там ям чи нерівностей по трасі проходження даного колектору. Крім того, у міськраді зазначають, район побудований шляхом намиву піска і ґрунту там немає. Софія Куценко, Єгор Любарчук. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.